Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається. По-перше, ну щось у нас на фронті дивна ситуація, м'яко кажучи, не так, як казав Зеленський, який обіцяв, що там все супер краще за коли, а сам поїхав в турне. А поговоримо про те, навіщо Кремль почав прогрівати інфополе і зливати інформацію про те, що суд відпустив Шуфрича, який звинувачується з держзраді, хоча у нас неможливо, щоб відпустили під домашній арешт. Коли такі дрібниці хвилювали нашу зелену владу? От про це та інше будемо говорити сьогодні з політологом, політтехнологом, керівником експертної групи Бюро аналізу політики Віктором Бобаренком. Вікторе, вітаю. Доброго здоров'я. Віть, теж я кожен день спілкуюся з військовими. Мене вчора, наприклад, один комбат телефонував, каже, звідки ви знаєте про наш батальйон стільки? Я кажу, ви розумієте, у вас в батальйоні є ті люди, з якими я там товаришую багато років. Є ті, якими я воював. Він говорить, та ми це знаємо, але звідки вони знають? Я говорю, так батальйон – це живий організм. Все відомо про всіх. І тут я дивлюся, а мені здається, що Зеленський не знає не те, що в батальйоні якомусь діється, а що в країні відбувається. Не знає. І йому це не цікаво. Дивись, противник накопичує на півдні Мирнограду піхоту і техніку, і українські пілоти не мають змоги навіть досягнути туди дронами. Він контролює ворог повітря. Про це пише Діпстейт. На Сумщині рашисти створили 150 квадратних кілометрів буферної зони вдовж кордону. І це вже знов визнали і Діпстейт, і визнали вже військові. Також фіксується дуже велике скупчення противника на північно-слобожанському напрямку. А Верховний Головнокомандувач знову у якомусь черговому закордонному турне та не вирішує проблем мобілізації, термінів служби, корупційне забезпечення ЗСУ і всього того, що може допомогти стабілізувати фронт і виправити ситуацію. Він неспроможний займатися цим, чи в нього нема бажання. Ну от дійсно, це я не знаю просто, бо його оточення каже, що він вважає себе місією, яка послана країні, щоб її врятувати. І тоді що чекає країну, якщо Зеленський не буде займатися вирішенням проблеми? Чи він і його позиція взагалі вже на що не впливає? Він дійсно вважає себе, ну він Україну вважає своїм, я називаю це кормящий ландшафт для них. Да? Тобто це огородик, а ми для нього, ото як у Оруелла, скотний двор. Да? І він кормова база. Да, кормова база. І раз він гусей годує, от знову тут же Гетьманцева, як не згадати, то їх можна і щипати. Ну, а як? Ну, він же ж кормить же ж. Бо бюджет це ж його, він же ж, ну, весь бюджет України де береться? В тумбочки у Лени Зеленської. От він заходить, Зеленський бере і там з бюджета там. А як воно в тумбочку попадає, Зеленського не цікавить. А от те, що з тумбочки він роздає, це він роздає. Тому він якби має повне право, чому ми докопалися до нього. А от стосовно того, що він не знає, навірно, ну, умовно, на цьому своєму огороді він не агроном. Він не знає ні коли сіять, ні коли жать, там, ну, в общем, нічого не шарить. От в агрономії, а чому? Тому що йому неправильну інформацію несуть. Це, до речі, проблема всіх авторитарних режимів. Неправильні доклади. Да, звичайно, у нас немає, як ото турецькому султану, у нього Чауш, який приніс погану звістку, йому там одрубали голову, або щоб, якщо почетний, якщо він в великому званні, то давали шовковий шнурок там на якомусь там блюдце, ну, чим вище поставлений, там, то могли там або на дерев'яному, або на срібному, або навіть на золотому блюдці, там шовковий шнурок і ділили йому. Ну, а якщо простий там якийсь яничарський бій, там голову одрубали, то що погану вість султану не можна приносити. От, і це проблема, ж дивимося, однакова і в Путіна, і у Зеленського. Чого немає досі заморозки конфлікту?
Бо Путіну розказують, все хорошо, Владимир Владимирович, ми от зараз іще одну дивізію кинемо, іще один штурм, і все, фронт посипеться, полетить там аж до Києва, а там далі за 3 дня. От, і тому Путіну ж приходиш, Герасимов розказує. Герасимову теж ж розказують, що там, типа, він, як, ми дали свіжу дивізію, а ну швидко в бой, доложити результати. І вони того Куп'янську у них до сих А пор... Зеленському теж розказують, що він от не може зрозуміти. В нього Да. є Паліса. Почекай, в нього є Паліса. Він може йому сказати: друже, а скажи мені, будь ласка, а що, наприклад, у нас на Новоолександрівському напрямку? А що у нас на Покровському напрямку? А для того не є проблемою, бо той якраз дуже фаховий військовий і добре все знає. Він може скомунікувати. Що заважає це зробити? Ну, перше, є об'єктивний фактор, тому що, Бориславе, Красна Армія вбила по своїм донесенням в 16 разів більше танків за Другу світову, чим їх Рейх зробив. 16 разів. Мало того, сам Вермахт разом з Waffen-СС, ну, в общем-то, на Східному фронті доложили, що збили в 2 рази більше танків. Тобто і в Вермахті брехали, ну не так, як в Красній армії. Тобто це об'єктивно. Всі хочуть трошки прибрехати свої подвиги, що давайте от не медаль, а орден. Чого? То, що вбили більше, ну, много. На поверку кажеться, що менше. От. Це незважаючи, ну, у нас зараз прийнято, щоб такого не було, у нас особливо тепер же ж, а ну докажи, а ну покажи, що твій дрон, да, там, то більш-менш... І тому кажуть, що зараз те, що докладують, ну, якби там на 80% правда. Да, там, це правда. Я тобі більше можу сказати, що зараз головна проблема – це коли хто перший подасть. Бо інколи буває так, що смежники стоять поряд, я не жартую, хтось нанес враження ворогу, фіксується обоє, і обоє подають. Фіксував і відео надав, то і перший, да. Хто перший став, того і тапочки. Давня українська. Знищив ворога інколи взагалі третій. Це окрема історія, тому я вже декілька знаю скандалів. Мало того, попервах, на початку війни так і було, що і ті собі записували, і ті собі. Це так само, як я колись, я пам'ятаю, що в 90-х я очолював ще студентом, останній, мабуть, в Сумах стройотряд, який був. І я знаю, що, а потім нам дзвонять з адміністрації, ми подали, що скільки там зо мною було, 22 студента, да? А потім подало ще управління освіти віддільно і управління молоді. І то я дивлюсь в звітах, 66 студентів. Насправді 22. Скажи, будь ласка, а от як в Сумах ставляться до того, що 150 квадратних кілометрів кордону фактично і території поряд з ним росіяни захопили, і по-перше, це ж було відомо заздалегідь, що вони будуть робити, але протидії не було. Мені кажуть, що причина у тому, що нестача особового складу і не вистачає просто-напросто банально екіпажів, які і не підготовлені. До речі, знову ж військові кажуть, що дрони є, пілотів не вистачає. То в ситуація з захопленням кордону не станеться так, що знову ми побачимо новий наступ на Суми? Там, от де південніше, в Краснопільській громаді, там була тінь. То, що фронт ішов південніше Сейма, і інтенсивні бої, коли наших вибивали вони з суджі, ішли, ну, фактично з серпня 24-го, коли ми зайшли, да, і до цього часу. І там ідуть інтенсивні бої, хоча вони в червні місяці прибрали бригади морпехів і перевели їх, ну, одну бригаду на південь, тут під Орєхов, а другу ну, під Покровськ, так? От, і стало полегше, і фронт стабілізувався. А от ще південніше, там, де от південніше Краснопілля, там, де якраз кордон загинається, так він з півдня, а потім повертає на схід. Там була тінь, там стояли тільки погранці. А ворог, ну, понятно, що теж, ну, об'єктивно, що
ми не можемо же ж весь фронт тягнути однаковою силою частинами. І понятно, що там були частини, ну, розріджені, можливо, не такі бойові частини, як, ну, саме ж краще кидали ж, ну, ті Морпехов кинули під Покровськ, читається, у них, типа, там круті, і ми своїх крутих, і операторів дронів, і там, скажімо так, що розбивають навіть ті тербати, там, територіальні бригади, які стоять там, і у них беруть там, хоп, взяли батальйон і в командировку туди. А поки батальйон туди пішов, там десь півсотні в СЗЧ пішло. Таке теж є. Ну, ми розуміємо. Але я про те, що як докладують Зеленському. Ще раз, тут і об'єктивно завжди там, типа, що комбат, щоб його не зняли, а дали медаль, він каже, там, типа, він прикрашає трошки, комбриг собі прикрашає, комкор ще прикрашає і передає неправильну інформацію Сирському, а Сирський жаліє Зеленського. І того методика понятна і проста. Все хорошо, прекрасна маркіза. Но в нормального у керівника має бути паралельно якась інформація. Система перевірки і дублювання. Да. Це нормально. І тому на повірку у тебе і у мене більше інформації, правдивої інформації. Стоп, не більше інформації, неправильно сказав, а більше правдивої інформації. Тому що інформації вагон і тележку поступає Зеленського, а мені, щоб з конкретної ділянки, це треба дійсно, щоб як у тебе були конкретно знайомі. А у мене якраз знайомі, от мої друзі, це максимум там штаб бригади і корпуса. Да? У мене в Генштабі немає ніяких знайомих. Тобто, але найбільше моїх знайомих, моїх друзів, це командир взводу, командир роти, або там старший сержант батальйона там, чи ще ж. Ось мої. Ну, сержант, батальйонний сержант дійсно знає про цю саме ділянку, що там відбулося під Краснопіллям, да, оце де там ворог зайшов, як вони зайшли, як вони п'яних наших взяли в полон, там, типа, як потім ті п'яні там заставили їх десь, пальці в двері позасовували, вони там кричали, що там здавайтесь всі, понятно, що їх змусили. Це, ну, це все ми розуміємо, що буває по-всякому буває. Це, ну, війна, десь там хтось так зробив, хтось так. От. Але перевіряти інформацію потрібно, необхідно. А буває, розказують, як під той самий Юнаковкою. От я знаю, що зараз, тому що Юнаковка, яка гриміла на рівні з Покровськом, ну, Суми ж гриміли, тому що ворог думав, що у них тут вийде. Це був якраз, коли вони вибили на суджі, це от березень, квітень, травень, червень, весна і початок літа, вони тиснули. І ми ж з тобою говорили, що якщо вони переходять Юнаковську трасу, там південніше починається Ревен Яр, і ще система лісів, яка йде до Сум. Тобто можна на околиці Сум, я не шуткую, у нас система ж таборів там якраз була, патріотичних таборів, ще була з нульових років, з 2006 року ми перший табір поставили. І там бувало, що там в ліс зайдеш і можна вийти в Росію вже. Я не шучу, опять же. От, і ця система таборів, ця система, ну, лісиці, да, і тому там ми переживали, щоб ворог не перейшов в ліси, тому що зараз теж зеленка почнеться і важко буде їх вибити відсюди. І понятно, що вони зараз знов там щось пробують зайти в ліс, щоб потім ми не могли їх звідти, тому що вибити дронами з лісу важко, тому що між деревами дійсно треба бути досвідченим пілотом, щоб вибивати оцю всю срань. І тому треба буде там заходити штурмовим полкам і вибивати їх. Правильно? Правильно. Погоджуюсь з тобою. Я тобі більше скажу про перевірку. Деякий час назад мені скинули інформацію, що в одній бригаді годують лайном просто людей, годують по повній. І я почав перевіряти інформацію. З'ясувалося не просто брехня, а намагалися використати мене для того, щоб вибити постачальників і поставити своє. Там просто, звичайно,
солдат просто захотіли там підключити, грошенят підкинули, ті написали, да, фотки приклали. Так я пішов перевіряти, і перевіряти на всіх рівнях, від ДОТ до забезпечення бригади. Більше того, від інших солдат до офіцерів, якими я знайомий особисто. І от історію, якщо я можу це перевірити, ну Зеленський може перевірити значно більше з його ресурсами і можливостями. Тут є інше, тут відсутність бажання. І от це треба говорити про те, що просто не хоче, не може, є можливості, є ресурси. Є люди в нього, не хоче, йому це не цікаво. Але ти знаєш, я хочу сказати інше. Йому цікаво дещо інше. Йому цікаві оте турне, ці мандрівки, цей політичний туризм, відверто. І вчора сталася подія одна, на яку хочу звернути увагу, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, я дякую вам, що ви почали дивитися наш ефір. Не забувайте ставити вподобайки. От поставте зараз цю вподобайку, це підтримка каналу. Я дякую, ну ми це цінуємо, дуже цінуємо. Ваша підтримка для нас важлива. Підпишіться на цей канал, підпишіться на канал Віктора Бабаренка, скаже, як зав'яже. В описі цього відео є посилання, підпишіться. Це теж важливо. І напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, і звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля. Ви чекаєте або бажаєте перемогу. Вже бачу, Тернопіль дивиться нас, Франкфурт, Полтава, Київ, Запоріжжя, Херсон, знову Київ, Галісія з Іспанії, не путать з Галичиною, Дворічне, Житомир, Італія, Черкаси, Ломбардія, Одеса. Одеса, тримайтесь після вчорашнього, там взагалі я зговорив з одеситами, там і людей повбивали, і, ну, в общем, така страшна історія. Вінниця, Троєщина, Троє, як завжди тут, і це дуже приємно, Хмельницький, Рівне, знову Троє, Франкфурт, Київ. А, до речі, де Свеса, яка завжди не пропускає, де Суми, що відбувається? Баварія навіть дивиться, ну, друзі, будьте трохи активніші, давайте пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Так от, наш президент, скажімо так, відзначився. Після кожної зустрічі проводиться прес-конференція. І то вчора був випадок, коли після прес-конференції Зеленського та прем'єр-міністра Нідерландів перекладачі забули вимкнути мікрофони. Ми почули їх оцінку того, як президент формує думки, які треба ще перекласти, і так, щоб люди зрозуміли, про що ж він хоче сказати. Це ми вже навчилися цим езоповим язиком користуватися. І от і рівень, вони оцінили і підготовку Зеленського, і рівень самого готовності Зеленського до присухи. Це дуже влучно було, це не штучний інтелект, це реально. Значить, я зараз продемонструю нашим глядачам, вирізали зі всіх, залишилось тільки на 1+1, як не дивно. На сайті президента вже немає, але це неймовірно. Відбувається в Україні, в інших країнах. Тому вони розуміють лише такі сильні кроки. Дуже вам дякую дуже, пані та панове. Дякую, до побачення. Це піздів. У мене такої прес-конференції ще ніколи не було. Скажімо так, мені вже відомо, що там готується зараз виступ, представники Офісу президента готують виступ цих перекладачів, де вони повинні сказати, що це про втому, про життя, про ще щось, зірочки не так стали. Але, слушай, ну це настільки влучно, настільки було ідеально. І там одній людині навіть погрожували, казали, ти не забувай, що в тебе вік мобілізаційний. От в мене тільки одне запитання. Слушай, ну за стільки років, за 7 років, не можна було вже навчити його якось формулювати думки? Бо навіть зайця можна навчити курити. Що, Зеленського не можна навчити нормально говорити? Так дайте йому тоді суфлера і все. І, ну, я не знаю, скажи мені, будь ласка, що не так з цією людиною? Вона ж шоумен, вона ж може підготуватися. Чи йому це теж було цікаво? У артистів якраз є... Він же ж тексти якось запам'ятовував, да? Хоча б для коротких дублів, там по 30-40 секунд, але ж, ну, понятно, у нього немає важких текстів, тому що він знімався в комедіях, да? Але на сцені, пісні, понятно, що це все суфльора, понятно, що там формується по-іншому пам'ять, коли швидко, як оце, Терезеу студентів, завчив, здав, забув.
І так і він. Тільки раз і пройшло, і от вибіркове... Так йому пишуть тексти, йому пишуть. Правильно, да, але, ну, тобто, попервах це не було у нього сформовано. Тобто, хлопчик читав для того, щоб ти міг говорити не косноязично, ти мусив прочитати там 2, 3, 4 тисячі книг. А він букварь скурив в 1 класі. Все. Понятно, що він не навчився. В університеті в Кривому Розі за нього вчився його батько, який був професор того ж університету. І тому у нього попервах не склалося від слова взагалі. Ну не потрібно було йому мати такий навик, як формувати свою думку. Чому? Тому що ось же ж написано, ось розказав на КВН, да? І ось вже забув, вже готуємо слідуючий КВН. Так само, як я кажу, що у них так сталося, що ніколи йому було сформувати у себе навик стратегічно мислити. Чому немає стратегічного мислення? Це теж залежність від КВН. Чому? Тому що в КВН все ж сезонно. Сезонно не треба думати. От ми думаємо на цю гру. Масляков дав завдання, що буде от така тема візитки, от така тема там стема, от така тема домашки. Все, готуємося. Пройшли далі, ну там з 1/4 там в 1/2 фіналу. О, граємо новий КВН, тему дадуть. Не треба нічого думати, а що там через рік, через 2, через 3, як ми де будемо розвивати. Не треба. Потім, коли квартал сформували, ну приїде Міндіч від Коломойського і скаже там, критикуємо Януковича чуть-чуть, і так легко постібаємося, а там по Кличку проїхали, по Ющенку там вообще там над Голодомором посміємося. Отут іще дають якісь теми, і все, знову ж пишуть група сценаристів, а Володимир Олександрович вийшов, сказали, от текст, все, текст сказав про бубнів і все. Якщо запам'ятовувати треба, невеличкими кусочками, от зараз на зараз, завтра можеш забути. І тому немає, не сформований навик стратегічно мислити, немає. Ну, воно ще вродженого таланта немає, а тут ще і не формували, тому що як? Не святі ж горшки ліплять, да, що коли немає таланту, але поступово можна дещо зробити. Так само, як у Єрмака. Уже можна Зайця дійсно вчити там на барабані, але Єрмак так і не навчився англійською мовою. Не дано йому. От як Чекалкін знає 7 чи 8 мов, там і це, все, талант у людини. Так само, як у нас з тобою, не всі таланти. Мені Бог дав хорошу пам'ять, вона мене везла там всю дорогу. Я любив читати там чи ще щось. Але якщо я почну зараз співати, всі ж повиходять з канала, поотписуються. Не дав мені Бог голоса, не дав мені такі ноги, як у Шеви, да, там, щоб десь в Мілані грати. Не дав. Бог не насипав Зеленському талант такий, пам'ять, вміння формувати навики. Йому не дав талант ефективно вміти управляти. Він от комік посередній. Але іншого йому не насипали. Щось може там в чому. Може він талановитий, видно, що у нього немає друзів, він здає. Він здав вчителя свого Ігоря Валерійовича Коломойського, там все. Але, можливо, він люблячий син. І цей талант у нього є, ми ж не знаємо. Мабуть, ж не може ж Бог обділити йому, може щось дав. Але талант управлінця, талант людини, яка вміє формувати свою думку, не дав. Немає такого таланту у Зеленського. А навпаки насипав йому лишнього, насипав йому нарцисизму, що людина думає, що він месія, що він дійсно великий вождь. Він свято вірить в те, що він найвеличніший лідер сучасності. Що ж ти з цим зробиш? Але це не талант, це антиталант. Бачили очі, що купували, їжте, хоч повилазити. Але тут, до речі, вже в чаті з'явилися Баварія, Львів, Таррагона, Іспанія, Київ, Троя, от, до речі, приємно, Косів, Київ, Суми, нарешті, Запоріжжя, Франкфурт на Майні, Вінниця, Саки, так, далі Рівне, Івано-Франківськ. Чекаємо все ж таки на Свесу, де вона ділася. Франкфурт, Одеса, Херсон,
Бачимо всіх. Дякую, що ви активні і не пасивні. Дякую, що ви пишете, звідки ви. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Харків незламний з'явився. Шостка. Приємно бачити вашу активність. Дійсно. Англія вітає. Рома. Рим теж тут. Вічне місто знову з нами. Скажи мені, будь ласка, але ж не тільки от Зеленський грається в політику. Кремль теж почав гратися. Кремль навмисно злив інформацію, що базовий сценарій Путіна передбачає, що війна триватиме мінімум до 2028 року. І Путін може навіть оголосити часткову мобілізацію, щоб продовжувати бойові дії ще кілька років, бо в них швах. Просто з особовим складом. Другий варіант – замороження війни та припинення вогню. У Росії вже навіть формують наратив про те, що Путін нібито недостатньо проінформований про реальний стан війни, був своїм оточенням. Вони покидьки, а його вони, як завжди, обманули. А третій як і нашого, тобто тут однозначно. А третій сценарій – от він, мені здається, найнеймовірніший. Це продовження війни проти України з одночасним переходом до гібридного протистояння з НАТО ближче до 28-го року, зокрема, можливі загрози країнам Балтії. Слушай, ну от тут я маю сумнів, бо в їх на Україну не вистачає ресурсу, а ще і на країни Балтії, хоча, якщо гібридно, можуть гратися через п'яту колону, через дрони, через інформаційні атаки. Але яка мета зливу того, і які сценарії цих реальні, от ти вважаєш? Ну, стосовно гібридної війни, вони можуть же ж як зробити, що ніяка армія, а в Нарві, наприклад, там десь побили, чи, не дай Боже, убили якогось русского, і тут сполошились болельщики «Зенита», там Пітер поруч, і болельщики «Зенита» поїхали з бітами, там, умовно, або в воєнторгі купили там пару цих бронетранспортерів, де ще щось, зайшли в Нарву і, наприклад, і оголосили там Нарвську Народну Республіку, де нельзя, там, типа, ми не дадим обіжати русских. Отакий сценарій можна. І подивитися, чи будуть, а як, Путін же скаже, їх там нет, ну, болельщики якісь, я причому там, типа. От, і отакий сценарій, отака гібридна війна, коли якби офіційно військ немає, там, типа, чого ви доколупались? Яка 5 стаття НАТО? Яка 5 стаття НАТО? Ви будете воювати зараз з болельщиками? Зараз все НАТО кине все, і якісь португальські бойці приїдуть в Нарву і будуть вибивати звідти батальйон нарвських, верні, цих, в Нарві, болельщиків «Зенита», типа, та ви з неба впали. І Путін може таким чином щось таке зачудить, нефіг делать. От, для цього багато ресурсу не потрібно. Але щоб знову ж порозколювати, порозхитувати НАТО, да, там, а болельщики «Зенита» можуть же сміло наступати в сторону Талліна потім, там, типа, а що ви будете робити? От, ну, Балтійський флот весь буде там піднятий десь по тривогі, да. А опять же ж окажеться, що в болельщиків «Зенита» повно не то, що зброї, гранатометів там, а й дронів, да, і дрони десь полетять, звісно. Але ж офіційно там же ж, ну, Путін скаже, так у нас дрон можна купити бойовий в будь-якому воєнторгі, що ви доколупались там, типа, блін. От, і потім Нарвська Народна Республіка воює з супостатом з Естонії, там, не вважає її там за суверенну країну. Ну, щось таке. От таке от щось може бути. Я знову ж, якщо, дай Боже, щоб ціна на нафту впала знову до лютневих цін, коли Брент був по 72, а Уралс дисконт віднімаєте 27, і ви бачите ціну на російську нафту, а Індія ще з більшим дисконтом купувала, от, то понятно, що на Росіюшки, де у них за перший квартал 4,5 трильйона бюджетний дефіцит, ну, вони не вивезуть дуже довгу війну, просто не вивезуть. І їм дійсно треба оголошувати там якусь час, ну, вони навіть оголошувати не треба, тому що у них та вереснева 22-го року мобілізація, вона не відмінена. Тобто той же указ діє, і вони можуть просто не вистачає контрактників, ну, добираємо зараз
ще так бойцами, просто добираємо там 200-300 тисяч, кидаємо їх знову сюди, в м'ясні штурми. Знову ж, бо дуже часто їм просто брати на цей, вони ж беруть низький сорт, у них там же ж немає справжніх сильних бійців, да? Вони ж добирають уже тим, що є, правильно? А тут вони можуть набрати дійсно там десь щось більш кваліфіковане, скажімо, там, з чого можна формувати. Але знову, окей, набрали вони хай 200-300 тисяч додаткових мобіків, але ж їх треба одівати, обувати, і значить прийняти рішення мобілізації, наприклад, на вересень, треба зараз проводити тендера додаткові, тому що Росія не нашиє 300 тисяч пар взуття, це треба замовити в Китаї. Якщо входить в зиму, треба 300 тисяч комплектів термобілизни замовить, правильно? А замовить і осіннє взуття, і зимове взуття, тобто пари 3-4 на кожного бойця, хай 3 пари. От уже 1 мільйон пар, щоб діти встигли китайські на літніх канікулах в школах пошити це взуття їм. Це ж теж треба, це ж і тому готовність до зимового сезону, рішення приймати, заходить в зиму чи ні, треба ось травень місяць. І понятно, що це рішення приймається на якійсь нараді, де понятно, що Герасимов скаже, от 300 тисяч і все, і Київ за 3 дня. От Владимир Владимирович зуб даю, 300 тисяч дайте. І йому треба прийняти рішення, а він спитає у Мішустіна, а чим одеть, абуть накорміть? Знову ж Герасимов, а як їх ти зразу в бой кинеш, чи місяць-два поучим? Знову ж, коли заходить? От зараз ми ж розуміємо, що літня війна з зеленкою – це трошки інша тактика, чим зимова війна. Да? От зараз вони вже почали наступати, а ще листячка нема, і тому їхні втрати там сумасшедші зараз ідуть. І прийняти рішення там, що коли листячко впаде, там, будуть оці 300 тисяч сформовані умовно в вересні, на листопад будуть готові, побіжать там 300 тисяч, це скільки? 20 нових дивізій, і все, прорвемося, до Києва дійдемо, Герасимов должен сказати, да, зуб даю, дійдемо. І все, і Путін приймає рішення воювати зиму. Не можна там, приймати рішення. Понятно, що Генеральний штаб готує плани і надальше. На то він Генштаб. Якраз там, я думаю, що грамотні офіцери теж є. Особливо, якщо вони ще там українського походження, да? І вони десь якісь теж видають, можемо, не можемо. Але офіцер планує, там у них 10 планів. Тобто, умовно, Бабиренко планує на випадок, якщо Китай дасть бабла, там 100 мільярдів насипе, а Береза готує, там полковник Береза готує в Генштабі ще один план, якщо Китай не дасть грошей, якщо все плохо, якщо нефть буде там умовно по 40, готуємо поганий план. І у них є кілька планів. Понятно, що якісь плани десь комусь могли попасти, десь хтось дати. Але ж може бути, що спеціально Дезу скинули. Путін готовий воювати до 28-го року. Бойтесь, суки, здавайтесь. Ви ж все одно не видержите до 28-го року. І це може бути Деза, це теж може бути. Тобто один із варіантів плану видали, а можуть, да, там видали план номер 1, номер 2 дійсні, а план номер 3 Деза. І скинули. У нас же ж теж... згадаємо, в 24-му році перед нашим наступом на Курськ був переполох, що наче оттуда готується наступ. І тепер уже ж ясно, що з нашого боку це була Деза, щоб коли ми підводимо туди війська, щоб русські подумали, що це ми з переліку готуємося захищатися. Ні, там ми готувалися наступати. Так само ж, якщо ж ми можемо Дезу як метод приміняти, що ж ми не допускаємо, що русські можуть. Але ми ж для себе мусимо дуже чітко розуміти, що вистачить ресурсів. Путін, може ж, і дурачок, Путіну і неправильно докладують, але люби ж, Боже, правду, що якщо зараз всі їхні навіть воєнкори, що ми зрівнялися з ними по дронам, і що понятно, що і тут інформація, ще тільки Британія нам готова дати 120 тисяч ще
дронів до кінця року, а тут ще хтось, а тут ще, а у нас ракетна програма, те, що Зеленський пальці розставляє, що у нас там типа ракет немерено. Понятно, що вся ж начинка йде з Європи, а у нас тільки в гаражах складають ці ракети. Правильно? Правильно. Але будучи, от в Росії теж якийсь грамотний полковник в Генштабі, він просто візьме і порівняє там типа можливості по дронам Росії і Європи, якщо Європа включиться. Яка нафіг Росія? Економіка Європи в 12 разів переважає економіку Росії. Німеччина і Росія десь на рівні, одна Німеччина. А економіка Європи в 12 разів. Значить, дронів, якщо Європа запряжеться і поїде, можуть, поки вони в Єлабугі ділають один дрон, Європа, але написано буде «Made Україна», робить 12 дронів. І це хтось же ж Путіну мусить прийти і сказати: Владимир Владимирович, Європа довго запрягає, швидко їде. От, вони зараз запряжуться, і наш один дрон проти їх 12, ніяк. Що вибиваються ж ЗРКшки, що скоро вони будуть дійсно, зараз то, понятно, Зеленський понтується про Москва в блекауті, а на наступну зиму ми їх заженемо в блекаут, але і у нас, крім Білгорода, ще буде Курськ, Орел, Брянськ, не знаю, може Пітер, там, Москву то вони будуть берегти, але Ростов-на-Дону, Хлабись і блекаут, і теж блекаут. Ми готові, але ж, скажімо так, морози в Пермі зовсім же не такі, як в Одесі, скажімо так, да? От. І якщо в Одесі буде мінус 5, то в цей же час в Пермі буде мінус 45. І це добре. І це добре. Да. Хай мерзнуть. Але дивись, що я можу сказати? Дивлячись на все це, я все ж таки схиляюся до історії, що ми спостерігаємо зараз, згідно доктрини Герасимова, масивне ІПСО і масоване використання гібридних технологій. Чому? Тому що, дивись, вони зараз, наприклад, ГУР каже, РФ планує захопити Донеччину та Луганщину до осені, а ми плануємо не здати Донеччину, Луганщину до осені. Тому це плани. Чи вип'є лошадь в ведро горілки? Вип'є, але хто ж їй дасть? Так і тут. Планувати вони можуть хоч 10 років, хоч 20. Якщо Зеленський схамениться і почне займатися стабілізацією фронту, то тоді ми отримуємо результат. А Зеленський, на жаль, поки цього не хоче. Не знаю, це окрема історія, це, мабуть, до нього. Але дивись, при всьому цьому у нас в Україні відбуваються події, які відверто говорять, що якісь все ж таки процеси йдуть. І дуже нездорові. Суд відпустив підозрюваного у держзраді Шуфрича з-під варти на домашній арешт. От в мене до тебе запитання: це верховенство права, загравання з голосами ОПЗЖ під якісь там нові законопроекти, чи перші договорняки з Москвою, які демонструють, що Зеленський готовий домовлятися? Бо мені злі язики з Банкової кажуть, що там і видуяли Шуфрича, і голоси будуть, але питання в іншому. Потрібен був жест доброї волі. І щоб продемонструвати, що Зеленський готовий домовлятися, відпустили найближчого соратника Медведчука для того, щоб Медведь почав переговори з Путіним. Я не знаю, це може бути теорія змови, це може бути хибні висновки, це можуть мені вкидати, все що завгодно. Але ж при держзраді у нас хіба відпускають під домашній арешт? Тут треба або сказати: нема держзради, ми вибачаємось, це була брехня і повинні відповідати ті, хто збрехав, або є договорняк і його відпустили саме тому. Бо я щось не чув такого. І мені дуже цікаво, перше пішов Шуфрич, наступний хто буде? Дубінський? Що далі? І як взагалі це з верховенством права співпадає? Ні, понятно, на верховенство права їм з високої гори котить. Це абсолютно для Зеленського абсолютно неважливо. Але ж так само, як для Трампа. От якраз у Путіна, Путін же ж на КГБшних же ж правилах вивчений, да? І там все має бути по правилам. Спочатку поміняйте правила, а потім дійте по правилам. Да, правила безбожні там, типа. От, але я це прочитав ще, до речі, там школяром у Солженіцина і був здивований, коли там Солженіцин писав, що він колись йому не видали пайку, і він судився і відсудив у сталінського режиму, сидячи в таборах, що йому видали лишню пайку.
От і я там думаю, да, бачите, у Сталіна спочатку введіть тройки, дайте тройкам право без суда розстрілювати, і все, і далі розстрілюйте, якщо суди не справляються, 37-й рік робіть. Але спочатку узаконьте тройки. От так було у Сталіна. Сталін був в цьому плані педант, і Путін. А от Трамп нет, Вовочка наш нет, вони там типа имели в виду просто правила. Правила самі по собі, а тут десь самі по собі. От, вони там, де тільки треба, де щоб з Міндіча, щоб Ізраїль не видав, там типа хоп, і в нього знімемо українське громадянство. Який тепер, а потім напишемо Ізраїлю, а ну віддайте нам Міндіча. На яких підставах вони будуть громадянина Ізраїля видавати в країну, де він не громадянин? З якого дива? Так він у нас злочин зробив. Ну, то таке, але ж він ж ваш не громадянин і все. І от тому я теж, я, якщо чесно, то думав, перше, що коли прийшло в голову, от зразу, моментально я думаю, видно, ОПЗЖисти поставили це умовою подальшого голосування в Раді, там, типу, відпустіть нашого страдальця, Нестора відпустіть. От, уже ж довго сидить. І цей зголосився. Це була перша моя версія, яка тут же миттєво прийшла. А тепер, тепер, коли ти от ще говориш, то я і другу версію розглядаю як серйозно, що його випустили, щоб подати сигнал, що там ми, дивіться, там, давайте ж все-таки якось там, типа, заморажуватися, і щоб заморозка ця була до зими. Тобто ми, ще раз скажу, що ми або заморожимося десь там в районі вересня-жовтня, або воюємо до березня. От, по-другому ніяк. І тому можливо, цей варіант, що Шуфрич там це якби це було б дуже голосно, хто такий Шуфрич, часть зділки, да? Але як показати наміри, може бути, вполне. Яка із цих двох версій? Понятно, що Володимир Олександрович пожалів його просто, бідняжечку, ця версія не проходить. От, Володимир Олександрович нікого не жаліє, ніде нічого, це йому там, це немає у нього такого чувства, да? От, тобто тільки дві альтернативи. Маленький варіант, що це для ОПЗЖ, так показали, і варіант більший, що це показали Медведчуку, що Медведчук, іди, дивись, коріша твого відпустили, і давайте вже ж про щось там говорить, заморожуватися. Але ж знову ж Зеленському ж вигідна заморозка, просто заморозка, де стали, або ще не так. Подождіть, ми вже ж говорили, що фактично Зеленському не потрібна заморозка конфлікту, йому треба прикрутити війну, фітіль війни, щоб просто війна зупинилась, а не зупинять військовий стан. Просто вчора на фронті було середня 130-150 атак за добу, а позавчора було по 220-230 атак за добу. Тобто зараз навпаки включила Російська Федерація фітіль війни на повну. От якщо комфорка, у нас найбільша комфорка на нашій плиті, вона на повну потужність включена. Зараз ось закипить все. От, а Володимир Олександрович хоче, щоб прикрутили на мінімум, і тоді він готовий до 28-го року. І от така альтернатива, я думаю, що, можливо, вони і захочуть її і підкинуть, цю альтернативу. А давайте просто потіше. Ви не хочете заморожувати війну, так просто, а у вас немає ресурсу, так прикрутіть фітільок та і все. І ми готові. От, щоб не бігати мобілізацію, не шукати, де там у нас 300 тисяч СЗЧшників сидить, щоб там ще щось. Ми просто воюємо тими ресурсами. Давайте прикрутимо, щоб 10 бойових зіткнень на добу не більше. Окей, і все. І це той варіант, про який мріє Зеленський. І тоді він готовий воювати там, і 10 років ще. Така історія, але вона дуже нагадує реальні події. Дивись, тим більше, що президент і каже, що будемо воювати. І його позиція, до речі, співпадає з загальною позицією політиків ЄС. Вони виграють час для себе і готуються до війни
з Російською Федерацією. Більше того, очільник Мюнхенської безпекової конференції ж сказав, що поки триває війна в Україні, Європі нічого не загрожує. Буданов, навпаки, заявляє, що варто шукати варіант закінчувати війну. І його позиція співпадає з позицією Трампа, якому війна заважає займатися бізнесом з Росії та виграти вибори. Буданов, до речі, робить і інші заяви, які жорстко протирічать позиції Зеленського. Зеленський каже, у нас все добре з виробництвом ракет і дронів. Буданов каже, у нас все погано, ми взагалі просто юзери, користувачі. Буданов каже, ми просто конструктор складаємо з деталей, які нам дають. Я теж це помітив. Зеленський каже, там не воюємо, не воюємо, не воюємо. Зеленський каже, от тільки одна церква, Буданов каже, ну вона ж не московський патріархат, вона наша церква. Дивись, це що, конфлікт, чи вже вибори почалися, і він або він робить все для того, щоб його нарешті звільнили? Що відбувається? До речі, коли я на одному з телеканалів і оце ж про цей конфлікт, і кажу, ну, у Буданова ж аналітичне мислення розвинене, на відміну від Зеленського. Тобто Буданов вже ж розумніший, і мені тут же ж в лічку полетіло. Сука, продався вже Буданов. Да, там. От, я кажу, так просто це ж об'єктивний факт. Буданов в ГУРі, і їх там учать. Він же ж, це ж головне управління розвідки. Це самостійна структура, яка має власні сили спецоперацій, має там і внутрішню агентуру, і зовнішню. І дослідники, там сидить багато аналітиків, які аналітичні звіти складають, і їм для цього не треба там бігти від посадки до посадки. Це купа розумних майорів і полковників. От. А зараз і сержантів, айтішників добирали туди. Він там сержантом, але там вони шарять, про що там говорять. І тому якби набір інформації у Буданова є. Але на відміну від Зеленського, він з тої інформації, він її може, скажімо так, розкласти по полочкам. Да? Тобто принесли вам мішок інформації, висипали, ну, дивіться. От, і Володимир Олександрович не знає, як це розкласти. У Буданова там більше здібностей до цього. От, і тому, по-перше, який у Буданова є бонус? Він як розвідник, він може ляпнути що угодно, а ми ж мусимо вірити. Чому? Тому що от навіть нас з Березою, чи можна розумними людьми зманіпулювати? Можна. Якщо їм показати якусь логіку, да? І от логіка подій, що там типа, що Береза, ну Буданов же ж, мабуть, же знає більше, ніж ми. Ну да, Береза скаже, ну, мабуть же ж да. Правильно, у нього ж більше інформації. На основі цього Буданов може сказати будь-що там, типа, вірте мені, я ж в курсі, я ж в темі. Але чекай, тут працює іще один момент. Тут працює критичне мислення. Бо Буданов казав, ми зайдемо в Крим. Да, то був піар, да. Дивись. Тут історія така. Після декількох заяв починаєш мати сумнів, а потім аналізувати, робиш висновки. Тому, і взагалі в мене така звичка, я довіряю той інформації, яка має підтвердження ще з декількох джерел. І от тут мені здається, що те, що зараз робить Буданов, це спроба вилізти з тої халепи, куди він заліз. Бо дивись, він прийшов на Банкову, йому не дали поставити жодного... Не дали повноважень. Йому не дали прибрати людей Єрмака, ми про це трохи зараз поговоримо, але ж і він бачить, що його просто рейтинг почав гаснути. І його я ще інше скажу. Ну, я інше скажу. Ось дивіться, у багатьох людей є свій, у політтехнологів є таке, ну, залізобетонний електорат. Той електорат, який твій і нікому він не перейде, да? Він може трошки збільшуватися, трошки здуватися, але є основа, це ядро. І от воно є у Юлії Володимирівни, є все одно там 4-5% людей, які за неї будуть готові голосувати там, типа, і не повірять
що б ви там Юлі не казали. І є у мене такі знайомі. Мало того, я на Майдані ж був поруч з цими людьми, у мене кілька є товаришів, які але вони Юліни, все, їх у Юлії Володимирівні є свої 4%, їх нікуди, а от добра ще далі, це да. Так само є у Порошенка. Так само є же щось у ОПЗЖшників, да, які там до сих пор на кухні Путін приїде, є там у них щось. Або там булгаковеди оці, да, там, тобто умовний електорат. От, є у генерала Залужного частина людей, які там невеличка, які від Порошенка, але дуже велика частина тих людей, які просто хочуть, щоб прийшов розумний, з стратегічним мисленням, щоб і не от це все. Але є частина електорату, ну, скажімо, там, я би назвав це, половина людей, які бігають від одних до других. Так от, у Буданова зараз рейтинг є, але це рейтинг із тих, що прибігли. Це із тих, що там ще 10 років, не 10, а, ну да, 10 років тому були за Надю Савченко. В 16-му році на президентських виборах же ж не Зеленський би переміг, а Надя Савченко. Але потім вона почала чудити, від неї убігли, які можуть перебігати. І за цим електоратом ганяються всі. Гетьманцев, там, ну, Разумков, там, ну, багато хто там, тому що це частина електорату, які ліві по своїм поглядам, які там отнять і поділіть. От, але і у Буданова є електорат, але нема жорсткого електората, так як є у Зеленського, Залужного, Порошенка. У Зеленського десь це ядро десь складає близько 15%, щоб ми розуміли. Які, все, він бубочка на всю жизнь, я його не розлюблю ніколи. Що ви там не говоріть? От, у Зеленського 15%, у Порошенка своїх таких 10%, там, у Юлії Владимировни 5%, у Залужного там умовно 20% таких, а за остальний електорат треба боротися їм всім. Але залізобетонний є, а у Буданова залізобетонного нема. Вони прибігли зараз до нього. А чому прибігли? Тому що він грає на очікуваннях, що війну можна закінчити. От він такі сміливі заяви робить. Для того, щоб ці, що зараз прибігли під його прапор, щоб вони не розбігли, щоб вони не побігли далі. І тому він робить такі заяви. Тому він робить такі заяви. От, для того, щоб утримати, щоб оце його ядро, і сподівається на те, що знову ж ця заява ж не тільки для внутрішнього ядра, це і трампістам, там, дружіть за мною, я типа реаліст, я готовий мислити, ми готові, там, типа, я не заморачуюсь там по церквам. А чому? А тому що якраз оця частина, хтось возмутиться, там, типа, так треба ж добивати московський патріархат, заборонити його. Але це не електорат Буданова, це вже там вони, ці люди, вже, які возмутяться цим його поглядом. Що, та яка різниця там, типа, хай буде там московський патріархат, там, все одно там ходять 10 бабушок, там, вони погоди не зіграють, а прибігають тільки Пасхи посвятить. Да? І знову ж, це електорат, якому по барабану, в якій церкві святить Пасху. От якщо я їду не в ближню, де у мене під вікном московська, да? А їду спеціально далеко, але в ПЦУ, от, то для мене вибір є. Хоча я теж не воцерквлений. Я просто там, це, як у мене один друг каже, я православний буддіст. Я взагалі буддіст, але правильного патріархату. Я буддіст із ПЦУ. От, а комусь яка різниця? І от, щоб ми розуміли, що за яким електоратом ганяються, для кого заяви. І от заява Буданова про те, що мир скоро настане, і він, але ж він і каже, він же ж це ж говорить на основі якихось фактів, тому що факт ми знаємо. Дефіцит бюджету Російської Федерації 4,5 трильйона. При загальному бюджеті 44 трильйона. Тобто у них 10% дефіцит уже за квартал. Це те, що вони мали набрати за весь рік. І тому ну, для багатьох людей ці цифри нічого не значать. Але ж кажу, а Буданов каже, я знаю, я ж генерал, я умний, і то вірте мені. І всі там, багато хто, Береза не повірить, Бабиренко не повірить, а ще 20 людей повірять. Ти знаєш, додам трохи про церкву. Я би з УПЦ трохи погрався. Я знаю окремих
священників з УПЦ, які дуже незадоволені те, як відбувається, незадоволені керівництвом церкви, незадоволені, скажімо так, не українською позицією, а просто не українською позицією керівництва і впливом Москви на УПЦ. І це, до речі, може бути цікавою історією, бо в ПЦУ вони не приєднаються, але вони можуть взагалі змінити полярність всередині церкви, якщо б держава їм допомогла, і якщо були зацікавлені в цьому люди. Але я бачу, що сьогодні держава зацікавлена, щоб все залишалось як є. І тут в мене питання, чи не підіграють вони тим кремлівським, які їм щось обіцяють в обмін на те, що буде збережена от саме така формація УПЦ. Цікаво, треба дивитися. Гаразд, подивимося ми на це. Але, друзі, дякую, що ви активні, що підписуєтесь, ставите вподобайки, не забувайте коментувати і поширювати відео. І окремо подяка за те, що ви пишете, звідки ви дивитесь. Навіть Поділ з Києва вже повідомив, що він тут. Окрім того, тут Шостка пише, що вона... я не знаю, це Шостки? Бо пишуть, що земляку Шостки вітання. Вітання з Дубна. Також пишуть Львів, пише Київ, так, трохи Полтава, Бон, Черкаси, Кам'янець-Подільський. Да, от пану Бобренко вітання з багатостраждальної Шостки, земляку. Хмельницький. Скоро в Шостки буду. На початку червня в мене буде вояж по всім прифронтовим громадам. Знову Шостка. Шостка пішла. Щось Сміли немає. Цікаво, сьогодні вона була. Свеси немає, теж дивно. Франкфурт, Рівне. Ну, супер. Є, пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Віть, скажи мені, будь ласка, журналісти вчора видали таку статтю і розкрили всім таємницю Полішинеля, яку всі знали. Зняття Єрмака з посади не зменшило його вплив на Зеленського і його владу в Офісі Президента, а також його вплив на процеси в Офісі Президента. При цьому той же самий Буданов вплив не отримав. Жоден заступник, який орієнтується на Єрмака, не звільнений. Скажи, будь ласка, і, до речі, хочу звернути увагу, що півроку, як Єрмак не отримує підозру в корупції, а наші антикорупційні органи кажуть, треба зібрати більше доказів. Ми не можемо дати таку можливість, щоб зразу не посадити його. Почекайте, а щось іншим вони можуть вручати. І мені здається, тут не дуже все щиро, бо є стільки всього. І то в мене запитання, тут що, договорняк? І чому Єрмак так важливий Зеленському? Хто яким в їхнім симбіозі? Я думаю, що там же ж любов ще не пройшла. От в чому справа. І тому, як, власне, це дійсно секрет Полішинеля, але в статті говорять з обуренням інсайди Української правди, але, мабуть, же ж такі самі інсайди у Борислава. У мене немає там з найближчого оточення інсайдерів, а є там серед простих депутатів, тобто це інформація, яку отримую я вже через руки, але і вони кажуть про те, що там, що впливи Єрмака, там, якби трошки перехоплені, але в самому офісі залишили ж його заступники, і це ж видно і очевидно всім. І то, як то кажуть... Дивись, Власюк на місці займається вносом. Татаров грає свою гру. От зразу сказати, Татаров – це не його креатив. Татаров – це людина, з яким він вимушений був змиритися, тому що замість Татарова ніхто не міг це виконувати. Але зараз Буданова з Татаровим дружба в дьосна. Далі, Ірина Мудра орієнтується на Єрмака, але зараз працює непогано з Будановим. Але далі найцікавіше – Бевс. Людина, яка прийшла разом з Дашою Зарівною, однокурсником, з піарницею Єрмака, повністю орієнтований на Єрмака, є членом переговорної делегації, смотрячий від Єрмака, що відбувається на переговорах. Кулеба, віце-прем'єр, на нього орієнтується. Голова ГУРМО зараз, креатура Єрмака, перший заступник СБУ, Поклад, креатура Єрмака, людина, яка зараз номінується на очільника служби зовнішньої розвідки, креатура Єрмака.
Да, я можу далі називати по регіонам, нічого взагалі не змінилося. Да. Всі креатури Єрмака залишились. І останнє, що хочу сказати тобі, я от говорив з деякими злими язиками з Банкової, і вони кажуть, що Зеленський отримує в день там 5-10 не тільки дзвінків, смс-ок від Єрмака, і він там пише, негайно треба переслати. І той пересилає тим людям, яким треба, і люди виконують, тому що Зеленський надіслав, але це знаєш, коли в WhatsApp можна побачити переслано. От він пересилає його повідомлення. Це перше, а друге, і це найцікавіше, що він навіть коли зараз був на Заході, в цьому турне, і він досі там, він там декілька разів вибігав, і коли телефонував, він, Андрій, я вибачаюсь, не Андрій, саме Андрій. То, хоч би, я розумію, що Володимир Олександрович забуває, що там є люди, які розуміють російську мову, тому хоч би там... І Андрій мається на увазі, да? Так, і хоч би Андрій казав, якось там, хоч імітує хай він. Так от, спілкуються, постійно спілкуються і комунікують. Тому інформація, і живе він поряд, далі там, і комунікують, і не все інше. То хто з них, хто в симбіозі, хто відомий, хто ведущий? Я думаю, що там любов, але кнопка у Зеленського, а як її нажимати, знає Єрмак. І Єрмак веде Зеленського в темну. Тобто на дурака не нужен нож, йому 3 короба навреш і делай з ним, що хочеш. Стара пісенька про Буратіно, я її пам'ятаю з 6 років. Чи коли там я її перший раз побачив. Так от, тут два фактори, вони можуть здаватися протилежними. З одного боку, немає постійного, що там будеш і там розказуєш, що от я от того. Тобто, якби була чітка вказівка від Зеленського, там, про Єрмака забули, проїхали, все. От як забули про Ігоря Валерійовича, коли ж теж його якби б теми сприймали. Ігор Валерійович зверхньо відносився до квартальщиків, і тому вони його позбулися якби його впливів з задоволенням. А якраз Єрмак в цьому плані мудріше, він же ж не зверхньо, він же ж там каже, все ти, царь-батюшка, все в ділах і в забудах. Сделай отак, пожалуйста. Тобто він знає, де кнопка. І тобто, з одного боку, аби Зеленський дав команду забудь, всі б забули. Чому? Тому що, переорієнтувалися. Там же це ж люди, які дуже... От Ірина мудра, вона ж мудра, тому що вона, нос по вітру ж теж ж держить. Вона не буде вірним васалом йому, коли Єрмака умовно на плаху поведуть. Розуміємо? Не буде. Але дуже часто людей же ж пов'язує щось. Спільна там дружба, спільне минуле історичне, да, там, з кимсь я там бігав ще по молодості до дівчат, з кимсь там, пили по стакану десь в лісі на рибалки, да, з кимсь там ще десь щось. Тобто дружба, пам'ять, і це теж ж там не скажеш, там, Бабиренко це людина того там, да, там. Я колись у Медуниці там був керівником штабу, але я там з ним же ж дружу з дитинства, і це ж не відміниш. Ніяк, правильно? І так само і у людей. І тому, коли міняють шефа, уявіть, у кожного з нас була приблизно така ситуація, коли поміняли шефа, прийшов інший шеф, і згідно функціональних обов'язків я підпорядковуюсь новому шефу. Але ж старий, якщо у нас з ним дружба, якщо ми там разом десь дітей хрестили, чи разом до дівчат колись бігали, там, чи ще щось, або, як у випадку Єрмака з кимсь, спільні злочини, спільно бабліцо ділили, спільно шлагбауми ставили, то це зближає ще більше. І той з одного боку прийшов Буданов, окей, Буданов зараз керівник офісу, я там його зам, там, чи директор якогось департамента чи відділу, і все, Буданова, да, ми субординацію соблюдаємо, ми знаємо, ми обучені, да, там, але в телефоні словом шеф підписаний не Буданов, а словом шеф підписаний шеф. І тобто може бути так, з одного боку, понятно, що ми на плаху з ним не хочемо йти,
Скажуть не спілкуватися, ну, будемо спілкуватися або менше, або там ще десь щось. Але якщо Зеленський каже, спілкуємося, виконуємо його, я перешлю його смс-очку, да, там, чи його повідомлення в ватсапчику, от, то все, то Буданов вроді і виходить, що є шеф прямий по функціоналу, то, що його кабінет, умовно, там, через коридор, да, там, чи поверхом нижче, вище. От, і є шеф неформальний, який призначив на посаду, або там, з яким, ну, ще раз кажу, особливо, якщо ви, це якась або історична пам'ять, ви давно там з ним, але особливо, якщо ви там, якби от по Татарову, як би там не було, а Татарова ж, Татаров відмазував Єрмака, Єрмак Татарова, тобто у них якісь спільні темні справи є, а оце зближає теж, от. Спільні таємниці, спільні скелети в шкафу, от що зближає людей. І тому вийшло так, що у Буданова посада є, а повноважень нема. І тому Буданов починає свою гру. Він грає, він знає, що у нього є електоральна група, і йому з цією групою треба комунікувати, щоб вони не розбіглись, а навпаки зацементувати, щоб і у нього була своя ядерна група, як є у Зеленського. От 15% людей, умовно, да, кожен сьомий між нами, от пройдіть там по тій самій ж Троєщині, і приблизно кожен сьомий, який там, ви все врете, він бубочка і найвеличніший, і все, там, не слухайте Березу, Береза брехло, Бабиренко взагалі брехло, там, типу, а він бубочка, він святий. І отак, і все, і ти нічого не зробиш з цими 15% людей. Вони колись, можливо, поумнішають, але їх там через півроку стане 14. Що я кажу, що здувається електорат до цього ядра, а далі він здувається так повільно, що це мама не горюй. Скажи мені, будь ласка, я, до речі, хочу сказати, що у нас зараз в чаті величезна кількість людей і навіть представлена Енджамена, це Республіка Чад. Да, знаю. Це взагалі шикарно. Це перше, я бачу, мені це дуже неочікувано, приємно. Ну, взагалі мені подобається, коли люди пишуть, звідки вони дивляться, коли вони активні, коли вони не сваряться один з одним, а пишуть якийсь конструктив. Це приємно. Друзі, я вам щиро дякую, що ви пишете, коментуєте, поширюєте, підписуєтесь, це супер. Але дивись, от ти коли кажеш, що здувається, так у нас здувається кількість населення України. І більше того, кількість українців з тимчасовим захистом в Євросоюзі продовжує зростати. Це офіційна інформація Євростата. Вона зростає щомісяця і зросла вже до 4,4 мільйона. Це ті люди, які отримують. Більше того, попри всі заяви Мерца, Німеччина лідер по асиміляції, абсорбації українців. При тому будь-якого віку, переважно чоловіків, молоді, вони залюбки всіх приймають, дають можливості і намагаються інтегрувати до своєї спільноти якомога більше, створюючи для них програми, умови, навчання, робот, все, що завгодно, аби залишалися. Хоча заявляють, так, дійсно, і, до речі, потім крутять у скроні і кажуть, а чому Зеленський зробив так, щоб 18-22 поїхали, а зараз чимось незадоволений? Ну, тобто він ідіот, треба було не робити. Він же хотів, щоб більше на картонкові майдани не виходили. Вони не виходять. Вони виходять тепер на роботу в Німеччині, вони виходять тепер на роботу в Чехії, в Польщі, Франції, в Британії, де завгодно. І це досягнення Зеленського. Буданов при цьому в цей час закликає створювати необхідні умови для повернення громадян за кордон. Каже, що масове повернення українців додому можливе лише за умови комплексного підходу, що включає безпековий та економічний фактор. Це заява голови Офісу президента. Я з ним погоджуюсь, але одне запитання. Створювати необхідні умови, це він закликає позбутися Зеленського? Бо при цьому президенті українці повертатися не будуть. Виїжджати будуть, і це доводить те, що кількість українців з захистом в Європі. Ну, дивись, ну давайте відверто. Він каже, треба створити умови. Люди виїжджають, тому що не хочуть жити в країні Зеленського, яку він створює. При цьому президенті українці повертатися не будуть, виїжджати будуть, повертатися ні. Навіть Міндіч виїхав і не повертається. Ну, хто ближче до Зеленського? Ну, давай відверто. Тож цікаво, а як буде створювати умови Буданов, якщо Вова мріє про другий термін? І головне питання, чи є у України майбутнє Зеленським? Повідомляю,
і це не припущення, у України з Зеленським майбутнього немає. Єдиний вихід, як і натякає Буданов, тобто основна передумова змін в Україні це, це відсутність Зеленського. Як мінімум в політичному полі. В політичному полі немає Зеленського, щоб навіть куди дівається ядро оце таких фанатів, да, які є у Зеленського. Ну, коли не буде Зеленського в партитурі, да, в списку кандидатів не буде, їм треба буде визначатися там за кого вони. Там, до речі, розклад цікавий, почти пополам за Буданова і за Залужного виборець Зеленського розпадається. Бачив? Я таке, що переб'ю, тут просто я не можу, тут людина написала в чаті, а ми з Москви. Я хочу пояснити, хворі теж в чат заходять, це буває. Але лікувати вас ми не плануємо. Давіть. Ну, воно розкладається на 50 на 50. І... А може розвідчик якийсь наш? Ну чого? Наш розвідчик. Працюємо. Давайте наступний самокат, підкладайте генералам, працюйте. Нормально. Да. Далі. От. Як... Штірліц теж ж по вечорам «Калинку-малинку» слухав же, да, там в фільмі є, там, ой, да степ широка, да, була там, я пам'ятаю цей фільм майже на пам'ять. Так от, і тому, да, це класно, це, до речі, треба як провокацію використати проти, Зеленському здати. А Буданов мріє, щоб вас не було, Володимир Олександрович. А як? А він сказав, що комплексний підхід для повернення українців. А це значить ваша відсутність перша. Там, тобто комплекс – це кілька факторів треба, щоб склалося. Але головний фактор, дійсно, немає Зеленського, а далі там заманухи які економічні, да, там от литовці, там, щоб молода людина, якщо повертається, там дають йому зразу там чого-то, да, там, типа, ми молодь, як можемо заманити? В університет, приїжджай, ми тебе безплатно в університет, даємо тобі ключі від двушку, програму МЖК якусь включаємо, ще щось, і багато ми можемо щось напридумувати, економічних, культурних, що там, типа, це ж твоя країна, згадай же ж, приїжджай, то ж твої могилки твоїх прабабусь, прадідусів, а от ще живі твої бабуся і дідуся, а от ще мама і тато твої тут, повертайся до них, хлопчику, дівчинка, да. Але основна передумова, от всі ці фактори, але найбільший фактор – це відсутність влади Зеленського як основний фактор для можливостей відновлення і розвитку України. Це саме найважливіше, а на нього вже накладуть, це як ото, знаєте, як ми в дитинстві грали, що оці пірамідки, да? І от, щоб вона склалася, треба багато, там червоненьку, зелененьку, жовтеньку, синеньку, але потрібна оця ось паличка, на яку ми нанизуємо. От відсутність Зеленського, а далі нанизуємо. А далі, ось тобі, дитинка, університет, ось тобі там, якщо ти вже вивчився, можливість взяти безкоштовний кредит, відкривай свою булочну там, чи свою кав'ярню там, чи ще щось. Ось тобі варіанти роботи, і робота, да, буде не 3000 євро, але полторушку будеш получати, але ж дома будеш получати. Не треба ж там десь бути в Джамені, в Чаді, або там в Бужумбурі, да, там, чи ще якісь смішні столиці, Папаете, там, Антананаріву, да. От, а ви будете там, типу, отут, у себе вдома, і вам буде зарплата, буде все одно хороша, достойна, і саме головне, діти, повертайтесь, Зеленського не буде, все буде, а значить, все в Україні буде нормально. То, що влада буде не красти, а буде нормально, думати про українців. І все, ви потрібні для того, щоб в Україні, тому що дійсно, люби Боже правду, у нас всі думають, аби війна закінчилась, і далі за горизонт війни не заглядують. А якщо заглянуть за горизонт війни, то да, у нас безпека, нам потрібен президент, який знає, як щоб війна не почалася знову, що треба зробити, да, в безпековій ситуації, але інша у нас же ж демографічна катастрофа, просто катастрофа. У нас же ж народжуваність, у нас і в Південній Кореї 0,7 фертильність жінок, це при нормі 2,1. От, у нас просто капець. Якщо не повернуться ці мільйонів 6 чи більше, які уїхали, то ой-ой-ой, дуже важко буде Україні вставати на ноги. Дуже важко. Жаль. Да. Ну, що я тобі можу сказати? На жаль, ти правий.
От це ж мені взагалі дуже не подобається, коли праві ті, хто озвучують або сценарії, або факти, які мені не подобаються. Але я не закриваю очі. А це всіх людей так, да. Чого ж ми... Я не закриваю очі, я не накриваю... Чим же ж Зеленський користується там? Скоро все буде хорошо, то що ми хочемо, щоб скоро все було хорошо? Але дивись, це дитячий підхід. Якщо накритися простирадлом, то зникнуть чудовиська. Не зникнуть, так не працюють. Чудовиська треба знищувати. І це ідеальний варіант. Тому працюємо, озвучуємо інформацію про чудовиськ, розповідаємо, як з ними боротися і перемагаємо разом, бо ми цього варті. Хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за спілкування і за те, що ти, як завжди, по п'ятницях зранку виходиш тут в ефірі. Дякую, до наступної п'ятниці. Па-па. Тримаємо стрій. Друзі, вам я хочу подякувати, що ви були сьогодні з нами, що активні були, підписалися і на цей канал, на канал Віктора Боберенка, скажеш, як зв'яжеш, поставили вподобайки, написали то, що ви думаєте, але головне, за що хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Розумієте, якщо ЗСУ не підтримувати, якщо не донатити ЗСУ, не приєднати ЗСУ, не допомагати ЗСУ, майбутнього України не буде. Не буде. Без ЗСУ ніякої України не буде взагалі, бо ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. І кожен день, коли ЗСУ виборює майбутнє для України, наша допомога вирішує багато питань. Тому підтримуйте ЗСУ. Гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України все ж таки було гідне майбутнє. Дякую вам, до наступних зустрічей, па-па.